Конкретно хотел спросить по Сенцову, вот начали уже разговор, и по Балуху. Так. Ну, наиболее такие, как бы, видимые случаи, когда І люди пережили голодали. страшні страждання через ці довгі такі тривалі голодування, так. Никакой реакции ни с врачами, ничего. Ні. Так и... Ні. Ми бачимо, що заблокована. Більше того, по Олегу Сенцову, по Володимиру Балуху ситуація жахлива ще й тим, що російська влада примусово, знаєте, паспортизує громадян України, і вона називає Олега Сенцова, Олександра Кольченка, до речі, теж громадянами Російської Федерації. І на цій підставі до них навіть не допускають українських консулів. Тому що якщо інших ув'язнених на території Росії ми хоча б іноді там з важкими боями добиваємося доступу українських консулів, і вони їх відвідують. Тут ми взагалі жоден українець, ну, окрім от сестри. Сестра Олега один раз бачила його на побаченні, але жоден інший українець не бачив його ці 4,5 роки. І той єдиний контакт, який є у нас, це адвокат, з яким є угода в Міністерства закордонних справ на такі на правову допомогу Олегу. От він відвідує його і потім дає такі інформації українській стороні відносно стану його здоров'я і інших питань.